Чені перевели так званий годинник судного дня на 30 секунд уперед. Таким чином до півночі, яка означатиме глобальну ядерну катастрофу, залишаються усього дві хвилини. Про це йдеться в американському журналі «Bulletin of the Atomic Scientists». На думку науковців судний день наблизили корейські ядерні випробування, інвестиції у ядерну зброю, кліматичні зміни, а також непередбачуваність американського президента Дональда Трампа. Метафоричний годин годинник. це видання запровадило ще 1947 року, і тоді, на думку вчених, людству залишалося існувати сім хвилин. Ну а настільки близько, або навіть ближче до півночі ніж тепер, стрілки опинилися під час холодної війни 1953 року.